Традиційно напередодні свята Великої перемоги представники Ради ветеранів сміло відвідали визволителів удома. Більшість ветеранів Другої світової через поважний вік та незадовільний стан здоров'я вже не можуть брати участь у мітингах до 9 травня. Та гостям вони завжди раді. Борис Антонович Добровольський, котрий з 1942 року пройшов усю війну, брав участь у форсуванні Дніпра, звільненні України, Польщі, а звістку про перемогу зустрів у Празі, у своїй 96 добре тримається, щиро радіє весняним квітам, що буяють на його подвір'ї, та завжди жартує. Я б з удовольствием в рай, но гріхи не пускаю. Залюбки ветеран і ділиться спогадами, адже пережити йому довелося чимало. Більше, твердить, в пам'яті зберігаються теплі і світлі моменти. Да, раніше я в церкву з мамою ще ходив, о, там, де третя школа, церква була. Ох, церква громадна була. І там у куту церква була. Теж большая, дві церкви ходили. Класно. Молитви читають там. Причащають медом, ходять, ложечку кожному мед дають. Я в родству пережив усіх. Бабушка Гончаренська по мамі, вона 93 роки прожила. А моя мама 91. А я перещегляв їх. Молодцом. Цього дня представники Ради ветеранів не залишили поза увагою і рідних фронтовиків. З подарунками завітали вони в сім'ю Наталії Жили, нині покійний чоловік якої після війни брав участь у розмінуванні території нинішньої Білорусі. Активістка, молодець, не піддається, як Борис Антонович, не здається, завжди в строю. Я ще що, міський голова Сергій Васильович Ананко, вся команда виконкому, і депутатський корпус, і всі люди доброї волі, хто пам'ятає цей святий день, вітаємо, бажаємо, щоб менше в аптеку бігала, краще більше десь на квіти та на цукерки. Да. Оце така наша побажання усіх. Дуже-дуже дякую. Од усієї душі, од усього чистого серця, що за таку увагу, особливо нашому Миколі Трофимовичу, Віктор Григорійовичу, з ним я працювала, та, що вони ніколи не забувають, коли позвониш, і на роботі, і не на роботі, і пораду дадуть. І завжди те саме, я говорю, добре слово, а ми бачимо у цей час, що нам його не падає. І вам дуже дякую за вашу доброту, за вашу таку іскренність. Усім. Пані Наталія Залюбки поділилася радістю. Через 43 роки вона знайшла військового товариша, з яким її чоловік служив в Угорщині. Нині спілкування для людей, перед якими ми в неоплатному боргу, найцінніше. Гостей вони довго не відпускають і Залюбки фотографуються на згадку. Щороку ми підтримуємо цю традицію, яка розпочата багато десятків років тому назад. І я з великим задоволенням хочу сказати всім смілянам і всім людям доброї волі, що скільки вже років поспіль з боку місцевої влади, з боку підприємств, організацій, де працювали наші фронтовики, а також сім'ї загиблих, яких ми відвідували, ви бачили, дуже, як кажуть, по-синівському, по-дочірньому ставляться до цієї справи, допомагають Раді ветеранів на підприємствах і взагалі по місту в цілому. Я дуже вдячний керівникам залізничних підприємств, нашого залізничного вузла, дирекції. Всі фронтовики залізничникам вчора розвезені подарунки, вітальні листи, ну і все інше, що ми робимо щороку, наш ветеранський актив. Значить, на сьогоднішній день наших фронтовиків, які безпосередньо, хто з першого дня війни, хто з 42-го, хто з 43-го, в залежності від віку, бо на війну тоді, в 41-му році, були мобілізовані від 1900 року народження і по 1927 рік включно. А деякі в нас є, які попали синами полків у партизанські загони і 28, 29 і 30 років, де хлопчаками допомагали партизанам і виконували різні завдання. Вони також є. З числа партизанів у нас інваліди війни є, учасники бойових дій. І сьогоднішній день, і завтра ми будемо
приділяти увагу нашим сім'ям загиблих і фронтовикам, будемо відвідувати наші активісти. 9 травня під час заходів також вручимо деяким категоріям подарунки, але, на жаль, більше в нас тепер лежачих, ніж таких, хто самостійно приходили на наші заходи. Але ми пишаємося завтра, 9 числа, до вічного вогню, до священного міста всіх смілян прийдуть наші фронтовики, яким вже сьогодні по 95-96, але ще їм Бог дає силу, і вони, їх діти привезуть, і вони ще 9 числа поряд з нами будуть стояти у почесному строю, віддаючи шану своїм побратимам, які залишились на віки на полях битви. Я ще раз хочу подякувати міськвиконком на чолі з Сергієм Васильовичем Ананком, виконавчому комітету, всій команді, депутатському корпусу, одним словом, всім тим, кому не байдужа доля як померлих, так і живих фронтовиків.